Оскільки турнір носить статус любительського, то й правила не відзначалися зайвою жорсткістю. З обмежень у воді має бути не більше, ніж дві снасті, а в залі кіде риба від певної довжини. Щодо коропа, який того дня ловився найкраще, то до уваги брали екземпляри від 25 сантиметрів. А так, сліпе жеребкування, кожен учасник отримує свій сектор ловлі, і майстерність помножена на фарт, і визначила результат. Удача тут само собою розуміється, наявність снастей, скажімо, володіння технікою риболовлі, скажімо так, в тому числі інтуїція, мабуть, оперативно оцінити, якщо відбувається, скажімо, ліворуч, праворуч, на що йде риба, на що мається на увазі клює риба, так, перегрупуватися при необхідності, замінити снасті. Я рахую, що визначальним є от іменно цей комплекс. Валерій Лісков зареєструвався для участі у турнірі один з останніх. Каже, рибацький азарт не дозволив йому залишити без уваги цей турнір. Спочатку використовував донні снасті для дальнього закидання. Втім, коли помітив активність риби поблизу берега, перейшов на поплавкові вудочки. Секрети, як правило, рибаки не видають, але я вам видам секрет. Я заколотив манку, я ще є пасічник, викачав свіжий мед. І душистого меду туди ложечку кинув в цю манку. І вийшло так, що рибі воно сподобалося. Ви все зловили на манку, не на горох, не на кукурузу? Ні, манка з кукурузою, з кукурузою комбіновано. Так рибаки називають букет. Олег Цвях на змагання приїхав з Летичева. Жеребкування відправило його на перший номер. З першого погляду місце не перспективне, втім постійне комбінування і експерименти із приманками та наживками дозволило йому підняти півтора десятка рибин. Спінінги якраз подарували на день народження товариші і вирішив випробувати. Приїхав, зареєструвався. І випробував, 15 штук є. Григорій Марченков риболовлею захопився відносно нещодавно, 2 роки тому. Можна говорити про те, що новачкам щастить. Втім, такий екземпляр потішить і бувалого рибалку. Дальній заброс, минут 15 його тянуло, витягнув. З коропом у майже 3 кілограми Григорій отримав відзнаку за найкрупніший екземпляр. А Валерій Лісковий з результатом 7 кілограм 900 грам завоював перше місце, а з ним кубок і грошову нагороду. Відзначено і наймолодшого рибалку, який, до речі, зовсім трішки не дотягнув до призового 3-го місця. Організатори турніром задоволені. Кажуть, поставлені завдання досягнуті. Організувати риболовне свято, тому що даний чемпіонат він був приурочений відкриттю сезону рибалки, риболовлі. Значить, що стосується популяризації риболовного спорту, удосконалення техніки ловлі риби. Подібні змагання відбуваються вже вдруге. Кількість учасників зростає. Організатори турніру вже серйозно задумуються над тим, як розмістити ще більше охочих вже наступного року. Змагання обіцяють стати традиційними.